Я вітаю всіх, хто дивиться нас зараз і в інтернет-мережі, і тих, хто дивиться нас завдяки можливостям телебачення. Я ще раз нагадую про те, що сьогодні бачить нас вся Кіровоградщина практично. І, можливо, ви можете розповісти про це своїм друзям, сусідам. Нехай шукають нас у своїх телевізорах. І тепер це можливо дізнаватися найсвіжішу, найоперативнішу, а головне – якісну, перевірену, фахову інформацію з наших джерел. Ми продовжуємо марафон і спілкуємося з людьми, які допомагають перемогти швидше. Доброго дня, Юрій. Слава Україні. Героям слава. У нашій студії сьогодні Юрій Тушевський. Ну, я знаю Юрія як шоумена, як свого колегу телеведучого. В минулому, в мирний час. І в майбутньому, я дуже сподіваюся. Я сподіваюся також. А зараз Юрій разом із друзями волонтер. І я дуже дякую, що ти знайшов собі сили, що ви ініціювалися. І хто в команді вашій сьогодні, Юр? Сьогодні у нас якось так вийшло, що ми з своєю командою ведучих весільних в мирний час зараз стали всі так волонтерами. Дмитро Крендит, Кирил Мельник, Маша Мельник і хлопці наші, друзі з Apple Fixit в повному складі. Ну тут така штука, що ви не тільки ведучий весільник, ти сказав, ви обличчя, які знають і в Кропивницькому, і навіть уже у всій Україні, так, як ну, от я, Маша. Я був здивований, але це вплинуло на нашу, ну, на нашу діяльність зараз гарно. Чому? Тому що ми так викинули пост на другий день війни, і я навіть не думав, що так швидко будуть збиратися гроші. Люди прямо… Вам довіряють. Да, довіряють. Це природно. Це круто. Дякую всім. І ми, я думаю, що зробимо так, що переможуть всі наші хлопці. Відповідальність тиснеться, що вам довіряють, ви так, повинні да, звітувати? Звісно. Звісно, ми звітуємо, постійно звітуємо. Є просто деякі моменти, коли ми можемо, наприклад, покупку підтвердити чеком, а є такі моменти, коли ми це зробити не можемо. Ну, наприклад, ми купили авто для наших хлопців. Авто коштувало 42 тисячі, нам, звісно, ніхто ж не видасть чек, що він коштує 42 тисячі. І тому приходиться просто писати, що ось авто купили, зібрали гроші, заплатили. Люди вірять. Вірять на слово нам. Юр, що було першим? Ваша ініціатива, а потім уже звернення до вас, чи навпаки? Спочатку була наша ініціатива. Перший день, я думаю, що всі, і ви також, і вся країна прокинулася від якогось конкретного дзвінка, що почалась війна. Перший день це було так, що робити, що куди бігти. Перша ніч, звісно, ніхто не спав. І ось на другий день ми вже так прокинулися і зрозуміли, що треба щось робити. От. І це була спочатку наша ініціатива. Ми спочатку працювали з певними людьми, не можу говорити поки зараз з ким саме, але по запчастинам для авто. От. І тому перші ось кошти, які збирали, саме йшли на ці запчастини. От. Потім ми так плавно переключилися, ну, спочатку майже на все, на повністю на все, на одяг, тактичні перчатки. Це складно. Да, це дуже складно, і ми зрозуміли, що нам треба працювати. Ну, воно само прийшло до того, що в наш центр, там, де ми розташовані, почали приходити люди, почали приходити військові, ми почали з ними знайомитися, заводити якісь дружні стосунки, і ми вже потім плавно для себе вималювали, що ось з цими людьми краще працювати, тому що вони займаються... ну, у них така задача, від якої залежить перемога в першу чергу. І от ми вирішили, що краще ми там комусь тим, хто десь там... Пріоритетні напрямки напрямки намалювали. І все. І були вимушені деяким людям відмовити, сказати, що вибачте, ми поки що не займаємося там одягом, наприклад, їжею, але переключилися ось. Ну, я скажу вам, я думаю, треба бути ефективним там, де ти можеш, а не так, намагатися робити аби що, аби не сидіти на місці. Тому... Ну так, ну умовно, да, кажучи, наприклад, там, коли до нас звертаються люди з області і кажуть, купіть нам авто, ми ось там стоїмо десь, купіть нам авто, ми ось там щось захищаємо. Вибачте, друзі, нам краще купити авто людям, які там, де ближче, це все горить. Ближче до гарячих дій. Да, їм там треба авто, їм треба їздити, їм треба передвигатися по території, і краще їм купити це авто, чим людям, які десь там будуть... В області вони також захищають, тут без проблем, але поки що, на щастя, немає гарячих дій, тому отак. Отже, сьогодні напрямок вашої роботи, конкретизуємо, це авто і полагодити авто? Перше, да, перше авто,
друге – полагодження авто. Третє – бронежилети. Ось ми почали займатися бронежилетами, почали закуповувати бронепластини, відстрілювати їх. Почали спільно з нашими друзями One by One шити плитоноски спеціально під наші пластини. І вже декілька десятків, може навіть сотень роздали безкоштовно. Не називаємо цифр і не називаємо локації, так, краще. Ну, так зараз вчать нас робити, щоб бути в безпеці. І роздаємо безкоштовно їх. Безкоштовно хлопцям, які знаходяться в точках там, де гаряче. Люди, які хочуть купити бронежилет, тому що кум, брат, сват іде, ми не знаємо, куди він іде, але треба бронежилет, тому ми пропонуємо людям. Якщо у вас є змога, купіть, тому що ми за ці гроші закуповуємо потім знову, і це все так от. Сьогодні трошки вже алгоритм дій став більш чіткий, конкретний, налагоджений. Так, да. Розвиднілося? По-перше, да, по-перше, розвиднілося, да, це гарне слово. Чому? Тому що спочатку дуже багато зусиль і грошей було спрямовано не туди, куди зараз треба. От. Зараз ми чітко розуміємо, з ким ми працюємо. І що ми цим людям даємо? Це перш за все техніка, це перш за все бронежилети, це тепловізори, це нічне бачення. І, але одразу скажу, хто слухає, не всі ми це робимо, не всі ми зможемо забезпечити. Це логічно. От, тому що, да, тому що зараз дуже важко це все пробивається, це все купується в Україні. Є магазини, де ми, ну, не знаю, можна таке говорити, не можна. Ну, от ми, наприклад, купили з Європи за певну суму тепловізор і точно такий ж самий тепловізор в місті недалеко від нашому знайшли в два рази дорожче. Ми розуміємо, що з Європи ми можемо привезти два тепловізори, тут ми можемо купити лише один. Це сумно. Є хороші приклади, коли, розуміючи, що ви працюєте зараз на перемогу, вам продавали дешевше, або хоча б по собівартості? Є дуже гарні приклади. В нашому місті є дуже багато людей, які нам просто так перші дні ми приїжджали, нам умовно треба мастило для уазиків там, чи для зілів. Ось так відчиняється магазин і власник каже, беріть все, що хочете. Для війни, для хлопців забирайте, воно мені не треба, ну, хай воно працює краще там. А зараз, і таких прикладів дуже багато. Ви дуже правильно сказали, що коли тільки починалася ця вся ситуація, всі хотіли робити щось. Да, щось робити, допомагати всім. Да. Сьогодні оцей азарт допомоги, він зменшився, потік допомоги зменшився, як відчуваєте? І чи пояснюєте це, ну, як, що зменшилась ініціатива, чи просто вигрошились люди? Ресурс вичерпується. Задавав я сам собі таке питання і дійшов висновку до такого, що, ну, дивіться, по-перше, деякі люди, які, ну, на початку це все робилось так, потім все стабілізувалося, люди працюють на роботах, ходять на роботу, і це хорошо, економіка піднімається. І слава Богу, що у волонтера, який раніше займався цим, у нього там робота, і він пішов, працює собі на роботі. Це класно, це хорошо. От. Тому, можливо, трошечки менше стало людей, яким які цим займаються, а в плані коштів, ну, я також думаю, що десь, на жаль, напевно, настане такий момент, коли люди перестануть виснажитися. Але ось ми збирали на авто, і у нас був рівно один день для того, щоб купити це авто. Я дав в Фейсбуці пост, написав, і за, не знаю, за 5 годин ми зібрали суму, і у нас залишалося там буквально 1010, і просто мене набрала моя знайома, каже, ти де, треба тобі щось передати. Зустрілися, вона мені 10 тисяч так передала, все. Ну, ви, люди, у яких ви фактично змога, монетизували свою, ну, як, своє обличчя, свою популярність, ну, і вам довіряють, і так це стало. Люди, ну, на рахунок заходять різні суми, і 50, і гривень, і 5 тисяч гривень, і 10 тисяч. І це дійсно, знаєте, коли 100 чоловік скинеться по 50 гривень, це вже 5 тисяч. Да, це вже результат. Знаєте, що думаю, що волонтерська справа, от в перший такий період ажіотажу, без бюрократичних штук оцих, от ви кажете, за щось можемо звітувати, за щось не можемо. Але ті, хто вас знає, дають і кажуть, Юр, не треба мені звітувати. Є навіть такі люди. Підтримали. А далі держава включиться. Ну, я сподіваюся. І держави-донори. Це я так собі міркую. Ви знаєте, що буває навіть такі випадки, коли людина перераховує 5 тисяч гривень на рахунок,
і каже, тільки там не пиши мене в пост, не треба. Не треба, я просто передав і все. Не треба, щоб там десь я світився. Дуже багато людей і друзів допомагає з-за кордону. Прямо ось пишуть, і у них була змога. Перших два тижні війни у них була навіть змога там зібрати, закупити все там і привезти сюди, але ми розуміли, що ми в Львів не зможемо навіть поїхати, тому що там черги, пробки, це все. От, і, але зараз прийшов час, от вони там дзвонять і кажуть, хотіли вам закупити тепловізори, а їх немає. Все йде сюди. Все йде сюди, і це добре. Тому що мета то єдина. Ну, да. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за те, що ви робите. Щиро дякую. Я сподіваюся, що наш ефір побачить більше людей і допомоги матимете більше. Ми поставимо плашечкою протягом всієї нашої розмови номер карти, на яку можна, правильно, вона досі актуальна. Так, вона досі актуальна, але просто хто мене знає, якщо десь я як працюю, мені я не хочу, щоб у мене було дуже багато грошей на рахунках, просто весілий. Візьмемо цитати. Да. Я не хочу, щоб у мене було багато і грошей. Тому хотілося б, щоб я викидаю пост про те, що треба тепловізор, і люди бачать його конкретно, конкретно, да. Тому, якщо маєте змогу, слідкуйте за моїми Фейсбук, соціальними. Да. Я вам дуже дякую. Дякую. І перемоги нам усім. Все буде Україна. Обов'язково. Друзі, дивіться нас і далі. Упевнена, що в тому чи іншому ефірі кожен з вас знайде якісь речі, які його цікавлять, турбують, і знайдете відповіді на якісь свої питання. Власне, це ставимо за мету, коли працюємо для вас.